Хей, ласуньки! Сьогодні в меню класична італійська паста з томатів і пармезану паста аль помідоро. Всього 3 складники, а задоволення на мільйон. Борошно типу 00, сіль і яйця. Пропорції дуже прості в цьому рецепті. На одну порцію дорослого – 1 яйце і 100 грамів борошна. Робимо заглиблення у борошні і всипаємо сіль. Вбиваємо яйця і потихеньку змішуємо разом віделкою. Можна використовувати комбайн або виробити тісто вручну. Це робиться дуже швидко. А ще ця паста неймовірна за смаком, добре тримає форму і готується за 15 хвилин. Повірте, ніяка магазинна навіть в рівень не йде. Це тепло ваших рук і почуття близькості з родиною за сумісним столом дають тільки приємне відчуття. Просто поступово додаю борошно і замішую далі. Дайте тісту полежати десь 30 хвилин, щоб розвився глютен. Зараз не можна ще працювати з ним. Тісто ще рветься. А тим часом можете приготувати улюблений соус. Через півгодини тісто вже іншої якості, еластичне і слухняне. Посипаю борошном і починаю. Я підключила свій комбайн, бо хотіла показати вам, яке тісто можна зробити тоненьке. А поки я пропускаю тісто через насадки, ви можете підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Вам не складно, а мені приємно. Також можна тісто розкачати за допомогою качалки і зробити щось типу локшини. Для цього треба скласти тісто в декілька шарів, присипаних борошном, і тоненько порізати. Для соусу треба перетерти томати, заправлені оливковою олією, чесником, цибулею, з додатком базиліка, зробити таку собі заправку на пательні. Нехай собі прокипить декілька хвилин, і найпростіший соус буде готовий. Дивіться, яке тоненьке тісто виходить. Тепер беру насадку на спагетті, і ці шматочки тіста перетворяться магічним чином на тоненькі шматочки дива під назвою паста аль помідоро. Красиво звучить, правда? Присипаю борошном, щоб не злипалося, і варю у підсоленій воді 2-3 хвилини. А які соуси любите ви? Поділіться в коментарях. Готову пасту додаю до пательні з соусом, перемішую і вуаля! Смачнющий обід або вечеря готові. Тільки не робіть моїх помилок. Я хотіла, щоб спагетті були дуже довгі. Все ж таки стандартний розмір довжини зручніше їсти. Додайте трохи пармезану, їжте із задоволенням. Смачного!